великою приємністю вручити диплом нагородженця Мустафаєв Алтынбек Мусабекович. Привітаємо! Книга рекордів України нагороджується Кртек Василь Олексійович. Вітаємо! І нагороджується старший майстер Трохінчук Богдан Вікторович у зв'язку з встановленням національного рекорду України. Ідея з'явилася напередодні святкування Дня Незалежності України, Дня прапора, зробити щось унікальне для України, для її процвітання. Вирішили колективом, спроектували прапор. Ну і хотіли зробити, щоб такого прапора ніхто такого не робив. Ну, нам вдалося. Прапор складається з цементної суміші і з гравію. От ви його бачите. Будували 2 неділі, весь колектив. Кожен камінчик – це частка кожного працівника. Не один день робили, не один, весь колектив. Ну і моя. Нас зацікавила ця ідея, ми встали швидко до роботи, щоб пошвидше до Дня Незалежності, до Дня Прапора зробити такий подарунок всій Україні, зробити рекорд, як ви бачите. Ну і ми його втілили в життя, і відтепер на довгі роки він буде радувати і нас, і всіх жителів, не тільки міста Бердища, а й всієї України. Дуже тяжкі часи і підняття духу українського, розумієте, це дуже важливо. І ми повинні пам'ятати і завжди, ніколи не забувати про те, що ми українці. І дух наш повинен бути на дуже високому рівні. І тоді ми будемо незламні.